Добрий раночок. Сьогодні в нас 14 березня, і я зібралась на роботу. Ось дві непід'ємних сумки, тут зошити, тут ноутбук і всі необхідні речі. Так що в дорогу. Ну і я зібралася. Готова вирушати. До роботи ще час є, але підлаштовуюсь під маршрутку. Тому вперед. Ой, чекаю. Викликаю ліфт. Сьогодні на вуличці сонячно. Тож, я думаю, буде тепленько. Їхала на роботу. Що, дівчатка, я вже вдома, відпрацювала, прибігла додому, свої речі залишила, взяла Вікусяні речі, побігла, забрала Вікусю зі школи, завела на айкідо, дочекалась на айкідо тренера, залишила Вікусю, побігла, забрала Матвія, вже вдома. Роботи маса, але нічого робити не хочеться. Якась така спустошеність всередині, не знаю, що це. Треба щось приготувати на вечерю. Тому зараз буду готувати. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви боретеся з втомою, з небажанням нічого робити. А які у вас відносно цього є рецепти, буду вам дуже вдячна. А я поїхала. Напевне, зараз відварю картопельку на вечерю і ще кучу пряняру зібрати. Ще завтра уроки. Просто халепа якась. Але нічого. Завтра теж скажений день, але ми впораємось, ми витримаємо, ми вистоїмо. 15 березня. У нас тривога. У мене ще вікно, тому зараз маю намір, перше, помити газову плиту, а друге, напевне, перевіряти роботи. Треба використовувати час ефективно.
Все. Плита чиста. Це вже добре. Тому йдемо працювати. Тяжко працювати. Але що зробити? Маємо. Ой. Маємо рухатися далі. На голові. Чорті що і зверху бантик. Буду працювати. Буду перевіряти роботи. Поїхали.